СНІД – сукупна назва уражень, що відбуваються на третіх-четвертих клінічних стадіях інфекції, яку спричинює вірус імунодефіциту людини. Задумуємося, люди, над бідою, що полонила світ наш, як каліку. Ви не обходьте хворих стороною та знайте, СНІД – хвороба віку. Ви не один. Ми будемо з тобою проти хвороби за життя стояти. Не тільки лише думкою одною, а й теплотою душу зігрівати. Всесвітній день боротьби зі СНІДом вперше відзначався 1 грудня 1988 року з ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Після того, як на зустрічі міністрів охорони здоров'я усіх країн прозвучав заклик до соціальної терпимості і розширення обміну інформації щодо ВІЛу та СНІДу.